прапорцями України та на уламку російської ракети. Таку ялинку встановили в центрі Хмельницького. Уламок привезли з Харківщини. Ідея належить волонтерам. Голова благодійного фонду «Волонтери Поділля» Юрій Смаль розповідає, так вони хотіли нагадати людям, що в той час, поки усі готуються до різдвяних та новорічних свят, Росія щодня випускає ракети по території України. Задумка була така, щоб люди зупинилися і задумалися біля цієї ялинки і біля цього уламку рашистської ракети, що зараз відбувається. Тут показано, не ракета вдарила ялинку, а саме ялинка проростає з корпусу ракети, і це вона доводить те, що Україна незламна і то, що ми переможемо. Втілити задум волонтерів допомогли майстри з Хмельницького вищого професійного училища номер 11, який виготовили кріплення для ялинки. Була хороша ініціатива від благодійного фонду «Волонтери Поділля», як би встановити ялинку в військовий час. Навіть при падаючих ракетах все рівно наша нація, наша Україна, наш народ, наші хмельничани святкуємо Новий рік при таких ситуаціях. Тому нас не зламати – це і символ незламності нашого народу, нашої країни. У хмельничан думки різняться. Одним така ідея до душі. В наше время тут тільки таку ставити. Жахає. Ну, а в наш час, то, напевно, це нормально. У нас війна. Хмельничанин Олексій каже, новорічна ялинка – символ дитячого свята. Дітям потрібно свято за будь-яких умов. І ми, відповідальні дорослі, ми маємо їм створювати свято в будь-яких умов. Якусь фотозону, цікаву, атмосферу свята. Тому я чекаю від міської влади повноцінну, цікаву, гарну ялинку. Хай без освітлення. Але в тих масштабах, яких це було. Бо свято має тривати. Школярі Павло та Володимир також прийшли подивитись на ялинку. Хлопці кажуть, розуміють, що святкове новорічне дерево – це додаткові витрати для міста, але були б раді, якби в місті встановили ще й його. Його папа зараз на війні, і він зараз от розкриє про свого він папу. Сьогодні їде в Донецьку область, і мені якби видно, тематика війни мене трохи затрагує. За словами заступника міського голови Хмельницького Миколи Ваврищука, остаточного рішення про те, чи встановлювати в місті головну святкову ялинку, ще не ухвалили. Надія Куриляк, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.